Вже понад місяць на Миколаївському кладовищі у Тернополі створюють пантеон героїв. На ньому в однаковому стилі облаштовують могили військових, які загинули в російсько-українській війні. На сьогодні вже встановили 17 пам'ятних хрестів. Цього року мають завершити облаштування 87 могил. Це хрест в формі Мальтійського хреста. От таке з нашого споконвіччя. Попередньо планувалося з граніту, від граніту відмовилися. Якось так і радує око, що прийняли з нашого таке каменю галичанського з пісковика робити. Цей пісковик твердий, це він добувається на 30-метровій глибині в кар'єрі. Також тут планують встановити меморіальну стіну, каплицю, флаштоки і сенсорний інформаційний комплекс. Оскільки на одній території були поховання радянських військових і бійців російсько-української війни, на Миколаївському кладовищі також почали другий етап ексгумації солдатів Другої світової війни. Фахівці працюють над розкопками вже 3 тижні. За цей час братської могили дістали понад 300 решток людей. Відношення росіян, що тоді, що зараз, напевно, не відрізняється нічим. В хаотичному порядку накидано. І було і поховання, і підкопування, бо бачив по 2, по 3 ряди. Рештки радянських військових планують перепоховати на кладовищі, що на вулиці Петра Батьківського.